2010 році я був обраний головою Казачолопанської селищної ради. Мене 2 рази вибирали головою сільради, а потім вибрали головою об'єднаної громади, куди війшли вже всі населені пункти і місто Дергачі. Дергачівщина відбудована протягом 10 років, навели там порядки, відстроїли красивий сучасний центр в місті, вокзал, відбудували храм, реконструкцію провели. Ну і, на жаль, війна нам все зруйнувала, всі плани зруйнувала. Козача Лопань звідсіля, мабуть, кілометрів 8. Знаходиться Козача Лопань, вона знаходиться під окупацією. Там місцеве населення переживає тяжкі часи. Я знаю, що там катують людей, і знущаються, і примусово витворюють їх на Росію. Багато таких іде телефонних дзвінків, випадків. Моїх депутатів там б'ють, повбивали їм зуби, вибивають вухи, ламають ребра. Ну, сильно знущаються над людьми, да. Тобто такі люди, які більш були проукраїнські, більш були активні, які мали проукраїнські погляди, от вони сьогодні, на жаль, да, попадають на підвали на ці їхні фільтраційні, так називаємо, де з ними проводиться відповідна робота службами окупаційних військ. На жаль, там моя родина, моя матір, дядько, тітка. Перші дні теж там їх розбували, виганяли на сніг, забрали документи. Ну, сподіваюсь, дай Бог, щоб вони вижили до того часу, коли ми звільнимо ці населені пункти. Тому матері сказав, говорю, сидіть у підвал, спускайтесь, чекайте. Ви досі думаєте, що ми один народ? Ви досі думаєте, що зможете нас налякати, зламати, схилити до поступок? Ви справді так нічого і не зрозуміли? Не зрозуміли, хто ми, за що ми, про що ми? Читайте по губах. Без газу чи без вас? Без вас. Без світла чи без вас? Без вас. Без води чи без вас? Без вас. Без їжі чи без вас? Без вас. Холод, голод, темрява і спрага для нас не так страшно і смертельно, як ваші дружба і братерство. Але історія все розставить по місцях. І ми будемо з газом, світлом, водою та їжею. І без вас. Ворог питається пройти на місто Харків через нашу громаду. І от уже скільки 100 з лишнім днів Дергачівщина гідно тримає фронт і стоїть щитом, не допускаючи сьогодні ворога на те, щоб пройти до міста Харкова. Це 24-та, коли нас напали. Я забрав дружину, і ми по дорозі вискакували сюди на безпечну територію, тут на кружну дорогу, щоб вивезти свою родину. На щастя, на зустріч мені видвинулись з Дергачів наші хлопці. Вони зустріли російську колону. І тут майже по всій дорозі стояла побита техніка, там БТРи, автозаправники, це Росгвардія, потім далі там урагани, гради. Зустріли їх тут, техніку їхню, потім підтягнулись наші танчики і вже розпочався бій у цьому напрямку. Колона була майже знищена. Пошкоджений цивільний автомобіль. Заряджені гради стоять, повністю укомплектовані зарядами. Кинуті. З маркуванням «З». Все, що має маркування «З», далеко не проповзе. Влад власноруч, ось він заводив ці танки, сам сідав з братом, зі своїми хлопцями. І вони на цих танках, на Т-80-х, сірих зон, особисто приганяли їх в Дергачі. На одному із танків вони сідали, приїжджали сюди в Цупівку, вступали в бой з ворогом, на волонтерських засадах воювали трофейним танком, наносили їм ураження.
Кожного ранку і всі сили спеціальних операцій, генеральні там штаби, всі їздили до нас, і вони, хлопці, підказують, де, що, і ми на телефонах отак, з місцевим населенням, з усіма, де їдуть, скільки, куди, де заселились, де їхня техніка, в яких ангарах. Перших, мабуть, 1,5 місяці тут не було Збройних сил України. Російські війська стояли в Казачій Лопані, а Збройні сили України стояли в місті Дергачі. Це все була сіра зона, неконтрольована територія. Місцеві намагалися своїми силами, гвинтівкою для полювання, сайгою, ходили, патрулювали. Братику, рукою помаши. Реально, дуже мало людей було тоді. І то такою ж маленькою кількістю вони змогли втримати таку просто взагалі не зрозуміло, як це, як таке можливо взагалі. Один із моїх найбільш, скажімо так, близьких людей, мій брат, також мій бойовий товариш, з яким ми пройшли вже такий довгий шлях. Ось він. Також приймали участь в цьому всьому. Ви ж служили разом. Так, ми тут жили разом. Ось ще легендарна молода людина. Треба було якось формувати територіальну оборону. Говорю, добровольців приходило багато, але такі не готові, скажімо, приймати участь в активних бойових діях. І потім познайомились, як ми з Латом так друг друга знали в обличчя. Він представляв нашу Дергачівщину на змаганнях по боксу. А потім зустрілись, говорю, досвід є, він є. Такий штурмовик, десант. Добре. На даний час ми теж робимо такі виїзні рейди, так можна теж сказати, сірі зони. В'ячеслав Валентинович Задоренко зорганізував такий невеличкий партизанський загін. Різні люди туди прийшли, там і колишні військові, хлопці молоді, і ми там представники бізнесу, там в мене ще там декілька колег, теж фермерів доєдналися. Я пам'ятаю, як ми підняли дрони. І що там ми літаємо, і тут хтось з хлопців каже: слухай, саджай цей дрон. Ми дивимося на картинку і кажу, це не мій дрон. А чий тоді? Вихід. Сюди. Разом з Валентиновичем, тобто Задоренко. Він їздив з нами, лежав з нами під мінами. Дійсно голова. Є за що поважати. Сюди. Це Нацгвардія, точно? Так, давайте. Все, вимикай. Все, поїхали. Коли прийшла біда, війна. І здається, що покоління втрачене. Це саме вони, 20-18. Від 18 до, скажімо так, молоді хлопці. Вони воюють, гинуть, кладуть життя. Що ви можете сказати, хлопці? Все норм. Ми їх розбили. Так, це таке. Ранкова група ворогів пройшла повз. Коли почалася війна, було дуже страшно. Як вона вже за вікном, і тобі страшно. Переживала, не спала. Дуже страшно було. Я пишаюся. Він мій чоловік, він мій захисник. Я вважаю, що Україна – вся моя рідна країна. Але рідний дім, земля, по якій я ходив у дитинстві, вона тут. І це дає якийсь стимул залишатися тут. Я люблю Харків, я люблю Дергачі. Хоч і страшно, але дім є дім. Черговий караул, 2 відділення. На виїзд, вулиця Садова, 53.
майже кожен день. Бойові виїзди на кожному чергуванні ми виїжджали. Вже де після обстрілів, де горів будинок, приїхали 2 автомобілями, почали тушити. І десь, буквально хвилин через 15 почались обстріли. І коли побачив, прям побачив стовп диму, туди був прильот з міномету, скоріше за все. І ми ховалися також з людьми, які були в тому ж підвалі, пересиділи, потім догасили пожежу. Здоровий будинок культури, який недавно відремонтували. Зробили хороший ремонт, в якому діти ходили на кружки. 2 дні ми тушили і ще днів 5 ми розбирали завали. Колись тут у мене був колектив в цьому будинку культури, який був перлинкою, мабуть, культури у масштабах, якщо не України, то Харківщини 100%. То, що стало після рашистів цих, які таку біду зробили, вже відновленню не підлягає. Ми називали цей магазин «Кирпичик». Відомий на весь район. Всі казали, що навіть якщо війна буде, то «Кирпичик» буде стояти постійно. Скільки зараз всього спалили і зруйнували, але цей магазин стоїть досі. Скільки дитинства тут минуло, школа, тут навчалися мої друзі та товариші, а зараз вже бойові побратими, які беруть участь зі мною в цій операції. Так, тут стояли столики, тут святкували всі свята, тут, на цьому місці. Легендарний «Кирпичик», 24. І билися тут, і цілувалися тут. Скільки тут всього було. Та й людей тут було завжди дуже багато. Тут на лавках люди завжди відпочивали. Пили пиво, розслаблялися після роботи. Ходили потяги, люди їздили на роботу. Ніхто ні про що таке не думав. І тут на тобі. Все втрачено. Ну нічого. Все ще відбудуємо. Все, що попереду. Це тільки початок. Це початок великого шляху. Ворожими силами було нанесено удари по нашій критичній інфраструктурі, були розбиті одразу електропідстанції, газогони, всі населені пункти, не включаючи місто, залишились одразу ж без газу, без світла, без зв'язку. Не залишилось жодної будівлі державного закладу, який би був цілий, якщо він не повністю зруйнований, частково пошкоджений. Усі підприємства, які були саме наповнювачами місцевого бюджету, зруйновані. Тож лікарні, заклади освіти. Якщо ми розуміємо, що ці будівлі, ці заклади не мають жодного стосунку до військового якихось там інфраструктурних об'єктів. За час війни пошкоджено 3 було лікарні. Місце одного прильоту, другий і там далі 3, тому що тут вже приміщення дитячого садочка, ну і відповідно приватний сектор. Прильоти дуже часто, дуже близько. Почали бити мінометами, одному чоловікові відбило голову, жінці відірвало ноги. Ось тут, якщо придивитися, вікна взагалі немає. Мені і засклити немає чим. За рахунок того, що цей будинок старий, і були закриті фіранки і вікна, це нас врятувало від вибухової хвилі. Але коли це все відбувалося, діти одразу бігли в коридор. В укриття. Це було наше укриття, тому що іншого варіанту не було.
Це мої діти від першого шлюбу. Але з'явилася жінка, з якою ми збиралися одружитися. Вона загинула. Вона працювала в нас своєю, а він строїтелем був. Ну, дітей вона мене дуже, звісно, любила, мечтала за хорошу сім'ю. Сказали, що там десь біля стадіону дають дешевий хліб. Вона пішла, попала під обстріл, ну і погибла. Примусово виганяли людей з окупованого руського заводу на території Росії, їх гнали через пункт перетину, знімали відео, як в одному місці вбивають хунта місцевих людей і як русські допомагають евакуювати людей на територію Росії. Сьогодні з важкого озброєння обстріляли прикордонне село Козача Лопань Харківської області. Били виключно по цивільним об'єктам, в тому числі і по пункту видачі гуманітарної допомоги. Те, що снаряди українські, у жителів нема сумніву. Ці свідки вказують у сторону Харкова, який зараз контролюється ЗСУ. З початку воєнної операції колишній сільський староста втік в Харків. Декілька разів з'являвся в селі, обіцяв розправу односельцям за зв'язок з росіянами. Місцеві мешканці кажуть, що завжди ставилися до нього з недовірою. Мої батьки зараз знаходяться під окупацією, Козачий Лопань. Оце таку газету розповсюджують на окупованих територіях. Напали 24 февраля, 1 марта вже була надрукована газета. Це ще вони сюди не вторгались повномасштабно, але газета вже була надрукована. Далі друкували і про мене в газеті, що я нацист, страшніший. Самий тут страшний російський нацист, який знищує. Розганяють фейки о том, що якоби я даю команди Збройним силам України прицільно стріляти по місцевому мирному населенню свого рідного населеного пункту Козачий Лопань. Ну, прийде час після того, як ми звільнимо селище Козача Лопань, я визволю свою матір, все стане на свої місця. Ми робили зальот дроном, оттуда от ми залітали сюди, і тоді ми виявили їхні 2 МТЛБ там і їхню спешка, яка там сиділа. Ми дроном сюди залітали, дроном їх бачили. Я просив артилеріста розбити той уголок, і ми всю цю техніку тихенько витягнемо на дергачі, одразу позабираємо і передамо. А потім приїхали наші, вони розбили і угол, і ету розбили, хоча її можна було не розбивати, а забрати. І нижче ту вони зруйнували, на стела, можна було теж забирати, цілу виганяти. Все було окопане. В основному вся ця посадка була окопана. Там видно і окопи, і тубуси від РПГ, від міномета, всі ящики. Все це було там раніше. Потім їх звідти вибили. Ну, як бачите, от орки тут вони ночували, спали. Це їхні такі укрепчики, скажімо так. Справа, слева, то тут екіпаж. Екіпаж переховувався. От такий. Ось такий модифікований танк. Хоча танк дуже хороший. По всім показникам. Дуже міцний. Так, дуже міцний. Разные. Детворе после войны, блин, как мы в свое время, будучи малими, після війни збирали ці гільзи, патрончики, все це було інтересно. Діти будуть потім ще лазити 20 років вибирати. Буде як музей. Можно это, знаешь, как использовать, как для ныряния на ставку. Трубу, вышку для детворы. Місцеві телефонують, кажуть, російська колона, все, вона йде, заходить в місто. І починається така стрільба тут на містку, тут стояли наші хлопці, і стрільба, і міномет працює, і кулемети. Ми вже думали, що все, ворог прорвався. Дзвоню комбату, телефоную, питаю, говорю, колона заходить вже на Піски. Він такий посмішка каже, то твої хлопці возвращаються, вертаються. Просто на танках трофеї, на зетки їдуть, а місцеві ж русські. Це майбутнє нашої країни, я вважаю. І
На цих хлопцях насправді все тримається. Вони не здаються, вони без страху йдуть вперед. Всі, хто зібралися навколо В'ячеслава Валентиновича, ми не військові і не мали ніякого військового досвіду до цього. А брати якраз вони нам підказували, де можна йти, де не можна, як літати, куди заходити, де ховатись від обстрілів. Є такий момент, це мій брат-близнюк. Ми з ним з візочка разом. Я з цим братом в одному танку сидів. Ми виконували разом операції, разом жили під час важких ситуацій, були разом. Ми розуміємо один одного, нам це легше дається. Плюс сам контакт. Нам простіше розуміти один одного на своєму жаргоні, сленгу. Та й просто, скажімо так, це рідна кров. Всі молодь, от одне, що в них ще шляпа хлопає, як кажуть, страху немає. Вони пруть по мінному полю, проїхали 5 разів туди-обратно, потім поїхали військові, зірвалися. Вони говорять, як ви там їздили? Як-то так, от сідаємо, їдемо. Я йому кажу: Влад, давай не поїдемо, бо хто знає, що там може міна стоїть. А він так подивився на мене і через 3 секунди мені каже: та ні, каже, поїдемо. От якраз і провіримо, чи любить нас Господь, чи ні. Ми були завантажені. Це машина, це плюс все спорядження і таке інше. Нас 8 людей на машині. Ми не підірвались. Потім поїхали хлопці, щоб забрати техніку. І вони підриваються саме на тому місці, де ми постійно дислокувалися. Ми подумали, напевно, нам ще не час туди. Нам ще треба пожити. Я тобі кричу ліворуч, працюєш ліворуч. Центр, хлопок, коліно. Відкат назад так само. Зрозумів? Так, готовий? На вихідну. Готовий? Так, працюємо. Центр. Коліно. Праворуч, ліворуч. Давай дивитися правді у вічі. Всі найкраще повмирали у перші дні війни. Всі толкові. Перший місяць всі полягли. Бойові бригади, що на Ізюмі, що на Кам'янці. Всі, хто там був, там і залишилися. В тому ж Лисичанську, в тому ж Северодонецьку. Скільки хлопців лишилося. Дивися Фейсбук, всі ці історії. Все, війна закінчилася у всіх. Всі на пляжі, все класно. Я взагалі від цього в шоці. Там у всіх все добре. Я розумію. Іди відпочивай, але не викладай, що у мене все добре. Я класний чувак. У людей руки і ноги відриває. Люди гинуть, а у всіх все добре. То прийди в військкомат. Наше життя залежить від того, як ти будеш слухати командира. Один від одного коротше. Звичайно. Не вийде робити те, що заманеться. Роби лише те, що тобі кажуть. Тоді ти будеш хоч якось жити. Тому я знову повторюю. Не метушимося, слухаймо те, що кажуть. Порожній. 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 А тепер вони всі зараховані до Прикордонної служби України. Создана окремо пошукова розвідувальна група для них. Випущено їм бойове розпорядження на здійснення розвідки. І сьогодні вони мають вже повний статус військовозобов'язаних. Працюють сьогодні окремою групою, виїжджають, співпрацюють з Національною гвардією, зі Збройними силами України, з усіма, скажімо, військовими підрозділами, які чинять сьогодні опір агресії на території нашої громади, надаючи всебічну підтримку. Як зі сторони російських окупантів постійно йдуть спроби контрнаступу на наші позиції наших Збройних сил. Вони тобі вчора була контрнаступ росіян на позиції в сторону Удів, селища Ветеринарне. Але наші захисники гідно дали відсіч і відігнали ворога. Також і наші хлопці постійно переходять в контрнаступ, відбиваючи метр за метром територію нашої Дергачівщини.
лицами не похожи, ни характером, ничем. Еще и зовут это там по-разному. А группа крови одинаковая? Нет, конечно. Хорошо. Знаю, что одинаково. Зараз Колян буде стрибати. У нього там потрійне сальто. Він майстер цих справ. Коля, давай. Тільки не в піт. Ось тут каталися. Ось тут вони і жили. Крайня вулиця. Ось тут вони жили. Ось тут. Оце стадіон. Он він. А твоя вулиця де? Он твоя, на розі. Моя, так. Подивись, гума не лежить? Є. На Ніву на 16-ту. Виходить, доставка сюди, де вони ходять, патрулюють. Там і техніки багато. Якщо тільки наші Збройні Сили України проведуть успішну контрнаступальну операцію по Білгородському шосе, у них не буде підтримки артилерії, не буде сенсу тримати Казачу Лопань, вони вийдуть звідти. Отак от. Первопроходці. Йдемо на зустріч Казачій Лопані. Попереду підбита ворожа техніка. Нічого, невеличкими кроками ми дійдемо до нашого населеного пункту. Казача, тримайся. Мною було прийнято рішення все ж таки їхати в населений пункт Казача Лопань. Я бачив, як у всіх у хлопців такі були мокрі очі від радості, що ми йдемо додому. І от я спрямував по вулиці, я звернув на свою вулицю, на яку я народився, де я виріс. І по цій вулиці, коли ти їдеш, такі відчуття неймовірні, які не купиш ні за які кошти, і їх не передаси ніяк. Такі родненькі. Я встала, вони цвіток розцвів. Я думала, що закінчити цвіток зацвіте. Мамуля, я знав, що тебе приїде. Я знала всі вещи, все сохранили, божечки, синочек. Я ждала, що ти прийдеш. Я все забрала, всі твої вещи, все сохранила, все до грамочки. Тільки там хата завінірована, сказала. Мамуля, ти хорошо виглядиш, як завжди. Я так скучав. Привіт. Я борщу наварила, хлопці. Я борщу наварила. Хочете, я вас покормлю зразу борщу. Молодці. Ой, Героям слава! Мам, пап, я в Казачі. Сьогодні 11 вересня ми знаходимося у нашому рідному селищі Казача Лопань. Ось як місцеві мешканці зустрічають наших захисників. Героям слава! Казача є, і була, і буде Україна. Ніякого руського міра тут не буде. От, можете бачити, де ганчірка руського міра валяється. Слава Україні, слава ЗСУ! У мене трос є. Та ні, там мотузку кинути, двері відкрити. Треба через паркан перелізти. Ой. хлопчики, виносять. Можна вас потрапити? Вони не вірили, що ми хорошо жили. А що вони взагалі як би от, у них? Як вони пояснювали, що вони тут робили? Сказали їм, що треба нас освободити. А чого? От Бендера. Бандера каже, Це тут Бандера. Бандеру вони шукають, представляєш? Казачі Лопані, да? Це Казачі Лопані Бандера шукали, так? Ні, де? В лісі. А, в лісі, а? Ховається Бандера. Вони приїхали Бандеру. Я їм кажу, ви на 80 років опоздали.
себе порядки хай наведуть. У себе там якісь. А вони лізуть сюди. Ну, хорошо жили. Як оказалося, війни не хватало. Їм не вірилося, що ми могли в магазині нормально скупитися. Якщо вони самі переобувалися, в нас приїхали в магазин. Магазини почистили, труси женські позабирали, лівчики. Це взагалі все грибили. Хоча тут дорогого ніколи не завозили, ну так якби на сільського життя. Розтяжки, щоб не було ніяких розтяжок. Коли оце почало все зриватися, вони вже не знали, куди чекати. Вони, навіть коли я останній раз була, цей староста каже, я к этому такому не привик. Говорили просто учення, якби. А тут так стріляють, він забіг у підвал. І перелякані такі. Вони такі перелякані, коли перший раз вони зайшли. Я навіть, яка, хлопці, а чого ви такі перелякані? Вони з автоматами забігли, вокруг хати, по погрібах, де ваші солдати, де у вас тут оружие? Я говорю, откуда в мене оружие, откуда в мене солдати? Становиться на коліна, це ще сніг був. Ми час стояли на колінах. Шукали нацистів? Вони шукали погріб і кажуть, що це таке? А де? А оце тут, в курнику. А де ваші нацисти? Я говорю, та де ж їх шукати? Ну, 2 неділі я думала, що я й не виживу. От. В мене були приступи, я падала кожен цей вистріл. Вони в нас стояли в огородах, вони так багато разів стріляли, по 40 разів зразу. І я переживала, що в мене там син, що в мене зять, що в мене сваха там. І я казала там, хоч би їх, хоч би вони живі були, хоч би вони живі були, Господи. Мама, ми нікому не пробачимо нічого. Будуть відповідати за те, що над тобою вони знущались. Слава Богу, що ти жива, що ми з тобою зустрілися, обнялись. Я, як своє слово, стримав. Вся родина зібралась. Слава Богу, що всі живі, що всі здорові. Всі зрадники, вони отримують по заслугам. Вони мені говорять, що ви наділи українську кофту. Я говорю, ну ви ж ходите з ленточками, вам можна. А чому я не можу в українській вишиванці? Ваше право. Ви ходите з ленточкою, я ходжу в своїй українській кофті. Мені подобається вона. Він мене як ударив, так мені було плохо. Я кажу, а зачем ви тоді мене б'єте? Він каже, ну це для корекції, для профілактики. А вони мене вичислили, я не знала, що вони мені прицепили цей жучок. На столі у мене був 2. І на мені, яка так була така лампочка, і вони через 10 хвилин приїхали і мене забрали. А ось тут, в підвалі, це було овочесховище, де овочі зберігали. А під час війни росіяни перетворили у в'язницю. Отуди прилетів прильот, бо в тому підвальному приміщенні, в тому краю знаходились російські окупаційні війська, їх там побило більше 10 200-х. Отаку зварили вони клітку, як в звіринці. І саме в цьому підвалі вони били людей, а сюди вони їх накидували. Оце вони тут вживали наркотичні засоби, а потім під наркотичним сп'янінням вони катували і допитували наших людей. Почали забирати людей в підвал, катувати. Також забрали мене, мого сина і мого племінника. І збивали, вішали за руки назад, вішали, зламали мені грудну клітку, ребра справа-сліва, плече. На вуха цепляли прищіпки такі металічні і били током. Током били так, що ці мечки були чорні всі. Мого сина, він інвалід дитинства. Як збивали вони його, і збивали так, щоб він міг кричати, і щоб це чув я, як батько. Глаза в нас були зав'язані, друг друга ми не бачили, але чути ми чули. За мною був майор АТО. Він піднявся на коліна, так як підніматися було дуже тяжко, руки зав'язані, ззаді були зв'язані глаза. Все, він піднявся і мені одне тільки сказав, каже, отець, треба спасати дітей. Ну і в цю мить він встав і сказав слава Україні. Вони бросили збивати дітей, перейшли на нього.
збивати. Потім піднявся на коліна я, почав я кричати «Слава Україні!». Вони почали збивати нас обох. Ну, я не знаю, український народ сильний. Ми видержимо, ми побідимо. Але ми вирахували, в якій частині приміщення саме знаходяться їхні російські, де сидять наші люди. І наші артилеристи точним пострілом влучили в ту частину складу, і там загинули російські окупаційні війська. У нас була велика вулиця, була, всі свята святкували, дружньо ми жили. А при них ми боялися. Ми боялися виходити на двір, ми боялися з ними і спілкуватися. Це тут вони, я не знаю, що вони. Хто каже, що це була десь як питочна. Тут у нас ось такий колодь. Ну, ми вже повичищали, звісно, ми ж не будемо ждати. А це тут в них. Отут вони сиділи, що вони там робили. Ми не можемо сказати, що вони робили. Скоро вони все нам обіцяли, що день-два, і все, ми вас випустимо, і сараї построїмо, і робота буде, все буде прекрасно. Вони, вроді, ми вас прийшли визволити від нацистів. Ну, які у нас тут нацисти, у нас тут різна національність, ну, всі люди. І по-російськи розмовляли, і на українській мові, нікого ніхто не ущемляв. Виходиш ранком, ще ж виносиш там відро чи якийсь мусор. І вони ходять з автоматом і дивляться на тебе, дивляться, і прямо на тебе направлене це дуло, і не знаєш, що в нього в розумі, що він може сказати тобі, і киває головою. Спочатку були ДЛР, ну, і НРР, от то перші вони, як розвідники приїхали, а потім вже буряти були, ну, зеткою буквою. Вони приїхали на танках, на бронемашинах, і в них стільки речей було. А я кажу, ой, дивіться, скільки, це, мабуть, надовго в них. А вони вже в людей накрали в мішки, наскладали, в сумки, в мішки, що змогли, що і грузили. Ну все, вони з нічим не прощалися, все забирали. Сумно дуже, стільки часу, сил, нервів, коштів сюди було вкладено. І отак от, ну, майже там за півроку, коли окупація почалася, було знищено. І не тільки в мене, там, у мене от сусіди, там, з якими я досі там спілкуюся, там, з Казачої Лопані, з Проходів, ну, також лишилися всього. Теж будували, теж розвивали, і ну, нема нічого, все відібрали. Останні 4 місяці до деокупації розташовувалася Осетинська рота, яка, ну, тут саме на цій території жила. Вони по собі лишили такий напис «Чорна рота Z», хлам, смітник, все отут так і лишилося. Це, ну, ми так зрозуміли, що це останні, які там, це Чорна рота, мабуть. Вони відмічали прильоти, тобто наша артилерія, авіація били по ним, і вони кожен день, там 6.07, там 21 приліт, 8.07, 15, 9.07, 36. Вони там 2.08 святкували День ВДВ. Мені б хотілося, правда, вірити, що ті, хто писали це і відмічали, їх вже немає в живих, але, ну, вони по собі отаке лишили. Ну, то це селищна рада, в якій пройшли найкращі роки мого життя. Кабінет, в якому я пропрацював 10 років, орки використовували цей кабінет, скажімо, як свою временна адміністрація освобождених територій Харківської області ПГТ Казача Лопань. Стрічки вони надягали на руки. Це була біла стрічка, символізувала, що вони, ну, як би то, полонені, а помаранчева стрічка поверх, що ці люди співпрацюють з місцевою окупаційною адміністрацією. Окупацію можна характеризувати як «я не була у в'язниці,
Але це гірше, мабуть, ніж в'язниця. Я просто після 17 березня, коли розтягувала людей, які постріляли кацапи, частинки людей, я 3 місяці взагалі не плакала. Це був якийсь, це не шок був, а це було взагалі, це якийсь камінь всередині був. Це не можна пояснити. От зараз я слів не підберу, як це розказати. Це не болить, це страшно, коли людина не може плакати. Лучше, коли ми плачемо. Оце все вони в нас забрали. І сліз у нас не було. І нічого, була просто ненависть. З кожним днем зараз я просто їх ненавиджу. І я впевнена, що всі, хто побув в окупації, отака ненависть залишиться нам, мабуть, на все життя. Це у нас просто знищували як націю. От в чому. Вони кричали, тут там нацики і все. Так я їм казала, що отут нацик, це ось я саме великий нацик. Ну, ще й Задоренко, мабуть, саме Да, більше. мене вони теж оголосили главним нацистом Задоренко, який стріляє по мирному населенню. А скажіть, будь ласка, тепер у мене запитання. Скажіть, нацик – це погано? Ханна, ви знаєте, росіяни не мають сьогодні різниці між нацистом і націоналістом. Націоналіст – це людина, яка, ми, по суті, українці всі націоналісти. Ми за національну ідею. Ми любимо націю свою, да? Ми належимо до цієї нації. У нас національна ідея вільних, незалежних людей, гідне майбутнє для наших дітей. А нацисти – це ті, хто знищують мир цивільне населення, хто примусово витворюють людей зі своїх домівок, хто грабують, хто вбивають, хто гвалтують, катують, хто несе смерть і розруху. Це нацисти. Так вони навпаки, вони нацисти. Да, як у росіян, ви подивіться в зеркало на себе і побачите чистих нациків. От чистих нацистів ви побачите в відображенні свого зеркала. Ось це школа. Школа була. Це був заклад освіти, це була школа свого часу, в якій навчались діти. Ми пропонуємо людям виїжджати з території. Є куди, і ми надаємо можливість. Але багато з людей, які пережили окупацію, Цуповка ж теж знаходилась в окупації. Ті, хто окупацію пережили, вони вже, як кажуть, страшні самі часи ми вже пережили. Та ну, Привіт, батько. Здравствуйте. Ну що, ви тут вижили? Там вижили, та я тільки ось в неділю приїхав, неділю назад. Тоже Порядки наводить? Ну, так. Да. Скільки тут людей? Багато людей залишилось в поселку? Ні, не багато тут. Та нікого почти не залишилось. Ну, так люди приїжджають зараз забрати речі, мабуть, більше. Так, в основному, так. Да. А то приїжджають, вон криші латають і там забивають, уїжджають. А я тоді скажу нашим дівчатам, щоб якщо що, вони тоді, може, до вас сюди будуть завозити харчі. Завозять. До вас будуть завозити, а щоб люди тут в місті вже до вас підходили, Ну, там тут рядом, розберетеся. да, пускай, да. Дай Бог орки виб'ємо, потім будемо все Та восстанавливати. хоча б Все, не отець. прийшли вони сюди. Не прийдуть, ні. Зараз бачу людей 10 тут. Ще людей 20. Відрахуйтесь. Решта розходьтеся по домівкам. Ми вас не приймемо фізично, тому що програма закінчиться і ви даремно простоїте. З перших днів майже 247, чи скільки вже днів заплуталась, без вихідних днів я тут. Працюють наші волонтери, і зараз хлопці розвозять по нашим локаціям. І ми на ту кількість, скільки людей мешкають на тій або іншій вулиці, ми завозимо туди по кількості людей. Якщо на мирний час з Речівщини мешкало майже 50 тисяч населення, то під час перших днів війни залишилось 8, зараз 16. На території Рачівщини нема російських окупаційних військ, вони вийшли, їх вигнали, наші військові на свою територію. Вони зараз з території Росії б'ють саме по мирному населенню, створюючи таку гуманітарну катастрофу кризову. Да? Ну, незважаючи ні на що, люди повертаються в село. Саме в Казачій Лопань на сьогоднішній день вже десь біля 2000 людей, які приїздять до селища, потихеньку ремонтують свої будинки, незважаючи на небезпеку. Да? І люди продовжують повертатися.
Тільки почали діти адаптуватися до нормального життя, до сімейного життя, почали розуміти, що таке дім, що таке любов, а не те, що з ними до цього відбувалося. На сьогоднішній день в Казачі вже працює продуктовий магазин, де люди мають можливість купити продукти харчування, незважаючи, що йдуть обстріли, майже нема такої ні одної будівлі, в яку б не були прильоти. Буквально 30 хвилин тому ворог з танку відпрацював по селищу, 3 трьохсотих людей, відірвані кінцівки, причому об'єкти обстріляли житлової забудови людської, які не мали жодного відношення до військової інфраструктури. Я упала, Я конечно, впала, та саме. звісно. Ну, от Ось коліна позбивала, ось моє улюблене. Встигла в льох втекти. Він дрижав. Вийшли, подивилися. Довкола ями 2 на 2. Отакої. Ось таке наше життя. Ми встигли з чоловіком хоч зайти в погріб. Ну от побила все, ми зараз прибираємо. Всі вікна побиті, все побито. Гараж був відкритий, чи закритий, і воно через гараж побило машину. Єлі, говорю, успіли зайти в погріб. Це нас Трошечки все. освобождають. Да. Освободителі ж чортові. А сусіда ранили, відвезли в обласну. І там вікон немає, там везде немає вікон. Ну це все пустяк. Сам, ну, слава Богу, що залишилися живі. Це нас кожен день б'ють, кожен день. Вже сил немає. Гараж був закритий, і воно з гаража, оце побито все, криша побита там сильно, усе побите. І воно, виходить, закритий був гараж, і через гараж побило. Це від нас. Від нас. Ми вже привикли, що від нас. Так, да, ми вже знаємо, це наші. Люди. Структура вся. Господарство. Забори, дахи. 2 людини поранені. Один важкий, іншого поранило в ногу. А взагалі Путькін. Ми тут поранені всі. Закінчуй стріляти. Треба мені той мир ваш. Руський. І війна теж. Вікна повибивало у всій моїй будівлі. Нема жодного скла. Дах. Не думав я застати свій ящик в таких умовах і справах. Ну де мені, інваліду другої групи? І чим мені все це закладати? Я не уявляю просто. Уяви мені не вистачає. Люди не вічні, вони закінчуються. Реально страшно від усвідомлення того, що відбувається. Що квіт нації, як там не крути, однаково молоді хлопці, вони б'ються за Україну, за кожен новий день, за кожен ранок. А я був у Києві нещодавно. Правду кажучи, вони дуже далекі від цього. Ніби війна вже закінчується. Вийти вночі в Харкові, так, є комендантська година, але купу клубів працює. Я не сперечаюся, людям треба відпочивати. Це теж інфраструктура, якийсь тиловий фронт, якась економіка підтримується. Але з іншого боку, задуматися. Хтось же цілий рік не вилазить з окопу. Хтось в багнюці цілий рік. Він буде молитися на той вихідний. А хтось кожен день виходить якусь історію знімати. Ось у мене був важкий день. І ти на це дивишся і думаєш, ну серйозно, ну який важкий день? Від чого ти втомився? Сходив на роботу до 5 вечора. Ти втомився? Вибач. Важко усвідомлювати такі моменти. Десь там в душі я теж розумію цих людей, коли кажуть, що за нас забули.
що з нас забули, у нас не ведеться відбудова. Ну от як можна тут вести відбудову, коли сьогодні 3 поранених 300-х людей? Щоб вести відбудову, це треба там спеціалізовану техніку, певну кількість людей, там будівельні матеріали доставляти на чомусь. Ми не можемо наражати на небезпеку людей, які нам хочуть допомогти, які допомагають, щоб вони втратили своє життя. Відбудують це село, і люди будуть повертатися. За нами перемога, саме головне. Наші солдати, наші ЗСУ, це все виганить їх з української нашої землі. Це тільки треба вірити. І це буде перемога, буде і найближчим часом це буде. Буде добре все. Вони говорять, що заставляють українців воювати. Мене ніхто не заставляє воювати. Я сам іду воювати. І все, мене не треба заставляти. У мене є мотивація. У мене зайшли вони в мій дім. В мій дім зайшли. Зайшли на мою землю. Зі мною була така історія, коли при виконанні бойового завдання в мою машину з хлопцями влучили з протитанкової керованої ракети. І таким справді чудом, напевно, що я вижив. На жаль, один з моїх побратимів не вижив. Це велика втрата. Приходить таке, напевне, знання того, що війна вона не закінчується, війна вона нікуди не ділася, вона там. Росія ворог. Чому ми так здорово воюємо, не дивлячись на те, що у нас не вистачає ресурсів, тому що дух оцей дійсно козацький. А козаки – це були лучші воїни. Тому все буде добре. І справжні люди зроблять все те, щоб Україна стала процвітаючою. І Європа гордилась тим, що в Європі є така країна. Це мій син Ярослав, це мій племінник рідний Денис. Оба навчаються у кадетському ліцеї, ліцеїсти-кадети, майбутні захисники. Зараз допомагають, повернусь бабусі тут по місту, навчаються дистанційно, вчаться. Маленькі військові. Я дуже вдячний нашим всім військовим. Я пишаюсь, що я завів таких друзів собі. Нових, бо війна фільтранула багато моїх друзів, які просто втекли, скажімо так, пересиджували. Невелика кількість людей залишилась. Але я знайшов нових друзів, військових, хлопців, які мужньо боронили нашу країну, які захищали мою матір. Я завжди це буду пам'ятати і ніколи не забуду цих подвигів, які вони робили нашій громаді. Я дождалась, він у мене ж як ангел-хранитель, мій син. Любими силами він йшов пішки, щоб нашу козачу боронити, наших людей визволив. Всі такі раді, щасливі. Ви знаєте, мама – це саме цінне, що є в житті. От я кажу, навіть як би там воно може звучало, не зовсім, але чоловік може знайти і другу дружину, і завести і другу сім'ю, других дітей. А матір, ти ж, вона раз і назавжди на все життя. Я хочу побажати всім українцям залишатись такими от патріотами своєї держави. Миру шляхом нашої перемоги і гідного майбутнього для наших дітей. І перемога обов'язково буде за нами. Да. Слава Україні! Героям слава!